як малюки. Дітлахам ніколи не буває сумно. Вони завжди знаходять нові розваги. Це ж перший герой ось що робить. Папі, are you stuck in the fridge? Може він так від спеку ховається? А ось що сталося одного разу на баскетболі. Схоже, не так же і просто грати взимку у баскетбол. А далі про будні починаючого музиканта. Майбутня рок-зірка росте, сподіваюсь, на сцені рояль не впаде. А наступний малюк у відрі застряг. Дивимось. Ось так буває, ми в собі спокійно підлогу і тут бац і в пасті. Попереду в нас рубрика «Чотири лапи» на все добре. Продовжуємо розважати вас кумедними сюжетами про тваринок. Перший – про кицю, що кролика злякалась. Кицю, ти що? Він же доброзичливий. Може, що потоваришуєте? А далі сюжет про перше знайомство оленя та песика. Ще одне порозуміння. Песик дуже старається, та згодом вони стануть гарними друзями. Далі сюжет про дуже хазяйновите порося. Який він охайний, не може спати, доки кімнату не прибере. Вчіться, малюки! А далі конфлікт про малюка та козлика. Цікаво, чому козлик на нього розізлився? Може, малий забув його погладити? Рухаємось далі! Попереду рубрика «Фізкульт-привіт». До зустрічі! Фізкульт-привіт! В спорті часто трапляються фейли. Наш перший герой раптово близько з фанаткою познайомився. Отже, вона хотіла сказати йому щось важливе або автограф взяти. Далі пробіг через перешкоди. На жаль, не всі перешкоди можна так просто подолати. Ось що трапилось лише наступної героїні. Так навіть професійні спортсмени зустрічаються з невдачами. Наостанок про те, як поганий приклад можна вдихнути іншим. Що поробиш, таке трапляється. А далі рубрика «Родинні веселощі». Всім па-па! Доброго дня, дітлахи! Старше покоління завжди навчає молодше тому, що саме вміє.
у випадку з дідусем – це гра на ударній установці. Так і стають музикантами. Можливо, на малого чекає велика слава. А далі сюжет про невдале катання. Тітонька трохи переоцінила свої можливості, та все одно весело. Далі сюжет про бабусю, котра не старіє до шеїв. Вчитись чомусь новому ніколи не пізно. Бабуся подає гарний приклад. А далі про те, як небезпечно засинати у компанії друзів. Гарні друзі ніколи не залишать вас без розіграшу, якщо ви спите. Це був останній сюжет на сьогодні. До нових зустрічей!